Перед початком у 2014 році тоді антитерористичної операції на сході країни Едуард Шляков працював начальником Служби безпеки на заводі у Чемерівцях. Тоді чоловіку було 52 роки. Дивився, як Крим нас забрали, дивився, що почалося на Донбасі. Коли побачив все це, в мене потім ще другого хлопчину з охорони забрали, мобілізували, молоді хлопці. Хлопчині 23 роки. Я якось подивився, подумав, ну що хлопці ці будуть іти, вони практично і не вміють нічого. Я ходив в військкомат, писав заяву, але тоді брали до 50 років тільки, а мені було вже 52, я не знадобився. Попри те, що Едуарду Шлякову відмовили в військкоматі, чоловік все ж потрапив на Донбас. Додає, сім'я та друзі із розумінням поставилися до його вибору. І вийшов на батальйон «Донбас». Тоді він дислокувався в Новопетрівцях, там підготовка була місяць. Ну, от таким чином сказав свої дані, освіту, все. Мені сказали, нам такі люди потрібні, приїжджайте. Приїхав, пройшов перепідготовку протягом місяця і потім в зону АТО. Найважчі для військових дні тривали з 10 до 29 серпня 2014 року. Це час, коли українські бійці намагали зайти в Іловайськ, пригадує Едуард Шляков. Тоді чоловік займав посаду снайпера батальйону «Донбас». Перша нас таки була спроба заходу в Іловайськ, вона провалилася. Ми втратили 4, загинуло в нас 4 людей, біля десятка було поранено. Потім 14 серпня. Другий такий спроба, але нас відкликали назад. І вже третя спроба, 16-го ми виїхали, 17-го переночували в Курахово. І 18-го ми різними шляхами з кількох сторін зайшли в Іловайськ. Кожного дня, додає колишні військові, втрачали побратимів. Йшли двома колонами, вийшло так. От та колона, що я був. Десь нас було 160-150, скажімо, 130 чоловік десь загинуло. Це не була прогулянка. Потім, коли вже зайшли москалі, підсилені тими так званими сепаратистами, там вже практично щодня нас обстрілювали з градів, мінометів. Як ми виходили з Іловайську 29 серпня, потрапили в засідку, там була чітка засідка, спланована засідка російськими військами. Ніхто там не збирався нам робити той зелений коридор, тому що самі московити, офіцери їхні, солдати визнавали, що вони 3 дні нас вже чекають, вони підготували позиції свої, щоб нас просто розстріляти. Едуард Шляков – один із сотні українських військових, які потрапили у полон після Іловайського котла. Тоді, пригадує чоловік, склали зброю та думали, що їх виводять на підконтрольну Україні території. Помістили нас в підвал СБУ, умов ніяких, годували практично 3 дні, нас зовсім не годували. То, що над нами знущалися, били, це понятно. За словами координаторки обласного центру допомоги учасникам АТО Наталії Дзекар, за час проведення АТО ООС з 2014 року загинуло та померло 368 військовослужбовців з Хмельниччини. 5 з них загинули під Іловайськом у 2014 році. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.